50 дітей одночасно виконали пісню «Вставай, сонце» Андрія Підлужного. І цим встановили рекорд у книзі рекордів України. Разом із учасниками заходу взяв участь у події сам президент України Петро Порошенко. Друзі, я перш за все хочу сказати, що ми великі молодці. Великі молодці, бо саме так має виглядати майбутнє нашої держави. Мені дуже подобається ваш фестиваль. Я спеціально приїхав для того, щоб з вами зустрітися, вас підтримати і сказати, що ви робите фантастичну справу. Фантастично! Бо такі красиві, як ви, є такою красивою наша земля. Порошенко також відвідав архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Там в урочистій обстановці вручив архієреям Української греко-католицької церкви сертифікат на володіння приміщеннями Державного архіву Тернопільської області, який ще донедавна розташувався на території храму. Для мене величезна приємність бути сьогодні в цьому храмі з такою надважливою подією. Ваше Святе Священство, я згадую нашу зустріч 14-го року, нашу спільну молитву. І дуже вдячний і Українській греко-католицькій церкві, і Православній церкві України за постійні молитві за Україну. Увечері глава держави на театральному майдані міста зустрічався із тернополянами.